А сіль розвозили по усій нашій землі, бо треба знати, що не всюди та сіль знаходиться. Тільки на Підкарпатті та в Чорному морі. А як знаєте, сіль до всього потрібна християнові. То лише нечиста сила боїться солі. Лише ті чарівники, чорнокнижники та різні чарівниці мусять варити для своїх домашніх дідьків несолену страву, якщо хочуть мати користь із тих пекельників. Іншої тії не їдять. Але не менше з тим. У самому Галичі жили теж купці, хазари з роду, геть із Каспійського моря. Колись тії хазари мали величезну державу, торгували з нашими князями, то й мали своїх купців всюди, по цілій Русі Україні, у кожному місті чи навіть у менших городках. Були ці хазари жидівської віри, але жиди їх не признавали за жидів, а прозивали згідливо «караїми». Ще й донині живуть ті караїми у Галичі. Вірмени й караїми часто торгували, їздили разом великими купецькими валками на схід, а теж і на захід, чи південь, чи північ, бо торгували з усіма. З італійцями, чехами, австрійцями, німцями, французами, навіть з іспанцями і шведами. Те, про що тут мова, розпочалось дуже давно, ще чи не 400 років тому. Один із кречів їздив до Франції. Там навчився нової гри в карти від двораків французького короля. Карти були знані давно ще в Персії, Індії і інших далекосхідних краях. Тому-то й цигани, що, як знаємо, походять з Індії, ворожать і донині на дивних картах. Але цю нову гру в карти видумали двораки для французького короля. А то вже такі карти, в які й сьогодні граємо. Дуже любив грати в карти отой креч. Шукав собі завжди добрих партнерів. Знаходив їх в більшості поміж дідичами, власниками більших посілостей. Ті власники походили, звичайно, з давніх боярських чи княжих родів. Деякі з них пізніше спольщилися зовсім, деякі все ще задержували свою віру і народність. Провадили вони великі рільні господарства, потребували багато рук до праці. Старалися задержати при своїх маєтках якнайбільше людей. Того, як знаєте, і вийшла панщина. Зрештою, таке діялось у цілому світі вже віддавна. Невільники були і в біблійних часах. Той креч, про якого тут мова, мав ім'я Арам. Сподобав собі одну гарну і багату панночку шляхетського роду і одружився з нею. А що тоді мали договорення дівчата? Батьки укладалися з женихом, часом навіть через посередників, враховуючи віно. Придане чи якісь там привілеї й користі. Так-то посватили молоденьку Софію з дещо пристаркуватим Арамом, який в кінці вже хотів вдруге оженитися по смерті першої жінки. Багато часу не присвячував своїй молодій жінці Арам, займався купецтвом і маєтками, і грав у карти. Карти, можна сказати, були його пристрастю. А ще коли можна було виграти якусь більшу суму грошей, вигравав він часто, бо був вправлений у грі, крім того, бистро думав і добре спостерігав своїх партнерів. Це, як знаєте, річ підставова у грі в карти. З нагоди якогось-то ярмарку у Галич з'їхалися різні шляхтичі й дідичі, пани й підпанки, всякого роду купці з різних сторін світу. Галич перестав бути столицею. Пропала княжа слава давніх галицько-волинських князів через татарські набіги і незгоду. Княжі і боярські нащадки служили тепер іншим панам. Може, і нащадкам наших князів чи королів, але вже литовсько-польським мішанцям з домішкою мадярської і німецької крови. Така-то компанія зібралась на річний торг у Галичі. Щось продавали, щось купували, щось вимінювали. Коні, домашня птиця, корови, безроги, збіжжя, мед, віск, вовна, шкури, полотна, навіть камінь чи пісок, дерево рубане і ще на пні. Всякі заморські товари, золоті і срібні вироби, бурштин, коралі, опалі, рубіни, навіть діаманти і перли, готова.
У заїзному домі в окремій кімнаті гостилися багатші купці, у іншій знову шляхтичі. Та як вже попоїли і напилися доброго пива й меду, Креч почав шукати собі партнерів до гри в карти, аби ще більше скористати. Спочатку грав зі своїми купецькими знайомими. Усіх швидко обіграв. Тоді пішов до кімнати шляхтичів, бо чей же був уже землевласником і шляхтичем, та там склав собі партії гри. Зокрема, грав дуже добре молодий шляхтич Михайло Тустановський, і Креч собі таку гру досить сподобав. Тим більше, що Тустановський дав йому декілька разів виграти. Коли розходились, запросив Тустановського до свого двору на якусь то нагоду. Так став Тустановський їздити до двору Креча на гру в карти. При якійсь нагоді побачив жінку Креча, Софію. Дивувався, що така гарна молода жінка зазнає так мало уваги від зарозумілого вірменина. Сподобав собі її немало. І як бачив, вона теж була прихильна до його теплих слів і приязної розмови. Арамові це було байдуже. Він думав лише про свої маєтки і торговельні справи. Від Тустановського можна було не раз виграти жменю золотих монет, а це вже був прибуток, навіть коли почислити печену качку, білий книж і слію меду, чи пиво, чи вино. Минув рік, і знов всі з'їхалися до Галича на торги. Розуміється, був і Креч, надіхав і Тустановський. Щось торгували, щось продавали, як завжди. Потім гостилися у новому заїзному домі, де до вечері пригравали музиканти та ще й показували свої штуки штукарі. Якісь спудеї показували сміховисько, продавали кота в мішку, носили решетом воду і вода не виливалась, за одним махом забивали 700 мух. Веселе те все було, щедро лилось пиво, мед, вино. Попивали новий сильний напиток з Аравії з назвою «Алькооль», від якого багато людей зовсім сп'яніло. Тоді корчмар подав справжню аравійську каву, чорну і солодку, від чого всі отверезіли. Хтось розповідав про подорожі іспанців, португальців до далекого заморського західного краю і навіть витягнув з кишені пакет засушеного листя та дивну річ, яку назвав люлькою. Один бік мав начебто невеличку чарочку, де накладалось отого покраєного листя. Зараз же швидко викрешувався вогонь, щоб запалити цей тютюн у люльці, а потім треба було смоктати цю люльку з другого кінця. Ішов дим, дивно запашний, курився, а цей дим треба було втягати у свої легені, потім випускати чи носом, чи кутками уст. Від того паморочилась голова, але потім, мовляв, робилось людині веселіше. Корчмар нахвалявся, що в коротці буде продавати і тютюн, і люльки, а теж кресала. Все в окремих капшучках. Тим крамом почав цікавитись Тустановський. Що це таке той тобак? Де росте? Як його садити? Але й Креч теж хотів про все те знати, бо бачив у тому добрий торговельний товар, добре підприємство і добрі користи. Оба почали розвідувати ближче про цей заморський товар. Тустановському пощастило. Повертаючись додому, зустрів на дорозі невеличку купецьку валку. Один купець-генуезець захворів, мусили його десь лишити. Тустановський взяв хворого до свого двору, а що мав у себе доброго знахаря-цирульника, то й скоро хворому полегшало. З вдячності той Джіроляму, так називався генуезець, розповів Тустановському про подорожі до Нового світу, що став зватися Америкою, про Колумба, Пізаро і інших завойовників та про дивні рослини з дивними назвами – тобако, потато, томато. Оте, чим набивається люлька, називається тобако. А ті дві інші рослини ніби близького роду, але потато їсться інакше, як томато. Джероляма вже вирощує у своїх городах ті всі рослини, що їх привезли з Нового світу моряки. Є ще квітки. І такі рослини, що поки не вибрано їхньої назви, і дуже дивні. Одні ростуть високі, цвітуть великими жовтими квітками. Посередині мають таке смачне насіння, з того теж дуже делікатний олій. Ці жовті квітки.
вже називають цю кашу полента. Таке й інше розповідав Джіроляму Тостановському та ще й запросив до себе в Геную, коли вже зовсім здоровий долучився до валки купців. На другу весну вибрався Тостановський до Італії. Їхав горами, долами, перепливав кораблем Дунай, доїхав в кінці до Генуї. Джіроляму гостив гостя у себе, показував грядки рослин з Нового світу, що почав тепер називатися Америка. Перебував Тостановський у Генуї півроку, поки не дозріли ті дивовижні рослини. Забрав із собою насіння і бульби, і як лише приїхав, став планувати грядки. Прийшла весна. Все посаджено, все гарно росте. Запевнював Джіроляму, що ці рослини з такої погоди, що і в нас рости будуть. Надіявся Тостановський, що матиме з тих рослин неабияку користь. Знову настав час торгів у Галичі. Зібралися усякі люди, різним торгували, різне оповідали. На закінчення грали в карти. Вірменин Креч знову запрошував Тостановського на карти. Та вже й Тостановському треба було якось віддячитися та запросити до себе. Як побачив Креч городи Тостановського з тими дивними рослинами, дуже захотів таке щось мати в своїх городах. Хотів купити насіння, але Тостановський не продавав, казав ще зарано. Сіли грати в карти. Зле йшло Тостановському, програв вже усю свою готівку. Тоді Креч зажадав цього дивовижного насіння, як заплату за програне. Не було іншої ради. Треба було насіння зібрати і відвести Кречові. При цій нагоді знову стали грати в карти. Тим разом не щастило Кречові. Не йшла йому карта. Чи, може, не зовсім думав про гру, а радше про рослини, чи пак про насіння, що стояло тут у льняних мішечках. Досить з того, що програвав і програвав. Відіграв Тостановський свої гроші, виграв ще й готівку. Гра продовжалась. Тостановський все ще вигравав, відіграв уже й насіння. В кінці сказав Кречеві: «Вже не можемо більше грати, бо нема нічого». «Ні, я хочу відігратися. Ставте насіння, а я поставлю Софію», – вицідив крізь зуби Креч. Тостановському засвітилися очі. «Насіння дістане ще раз». Джіроляму й так обіцяв привезти з весною більше. А Софія, як квітка, і лагідна, і добра. Йому й так пора завести сім'ю, зрештою подобалась йому, вміє гарно говорити, знає письмо, розуміється на рослинах. Не буде клопоту з розводом, бо всі визнають шляхетський гонор як підставу громадського життя. Добре, граймо. Стали грати. Гра тянулась досить довго, в кінці старий Креч програв. Кинув карти на стіл, закликав слугу, щоб прибив Софію. Прийшла Софія, здивована, що старий чоловік чогось хоче від неї, чи же не займався нею взагалі, говорив тільки тоді, коли розраховувались господарських видатків чи прибутків. «Збирайся, поїдеш з паном Михайлом до його двору, я програв тебе в карти». Заки ще Софія вспіла щось сказати, Тостановський обізвався так: «Нічого не треба брати, хіба щось справді для вас дороге. Усе будете мати у мене, що треба, і більше того». Звернувся до Креча: «Лишаю вам те насіння, хай вам росте». Взяв Софію за руку, накинув на неї свою кирею, посадив перед себе на коня і поїхали. Софія вся тремтіла від образи та несподіванки. Коли так проїхали якусь годину, став Михайло говорити, бо до того часу мовчав. «Софійко, прошу не хвилюватися. Перебудете у мене кілька днів, успокоїтесь. Тоді повернетесь до свого законного мужа, якщо того забажаєте і якщо він захоче. Я готов на все. Якщо виберете життя зі мною, полагодимо, що треба. Будемо собі разом жити в мирі і спокою. Я обіцяю вам мою любов і вірність. То все, що тепер можу сказати». Софія мовчала, тихо сплакнула, не знала, що й думати. Доїхали до двору, вибігли слуги, клюшний
У світлиці стояв Тустановський, глянув на клюшницю. «Прошу, паничу, то дуже делікатна панночка, перестрашена, заплакана. Я напоїла липовим цвітом, завтра буде ліпше», – сказала стара клюшниця, що колись була нянею малого Михайлика. «Няню, ця пані буде у нас кілька днів. Таке сталося, що я виграв її в карти від старого Креча, це його жінка. Як нам бути далі, не знаю. Може, ви щось порадите? Або, може, якось укладеться те все? Будьте для неї всі ласкаві, це гарна пані, але має такого мужа, що її не вартий». Михайло не знав, що ще має додати до тих вияснень. «Все буде добре, паничу, не клопочіться. Ми всі вас любимо, ви наш опікун і добродій, і ви теж наша дитина, бо виховуємо вас змалечку по смерті ваших родителів. Нікому з ваших приятелів не буде тут жодної прикрости ані кривди, не журіться». З тим клюшниця пішла до службової частини двору. Коли Софія пробудилася, був білий день. А ще був тим більше білий, що впали великі сніги, замело всі дороги. «Напевно, кілька днів буде така завірюха. Добре, що вчора якось щасливо доїхала». Софія приловила себе на тому, що навіть була рада із щасливого приїзду до цього, як видно, упорядкованого двору. «Треба вставати, – подумала за звичкою, – вже пізно. У подружньому домі вставала позаранки, заряджувала всім господарством, бо скупий Креч держав дуже мало служби. Казав, що і тих забагато. Треба давати їсти, вдягати. Жили вони окремо, не як муж і жінка, але про те ніхто не знав, і Софія не сміла про те нікому казати. А це був великий стид і сором, якби люди про те знали. Зрештою, до кого мала би повертатися? Нема вже нікого з її родини. Брати пропали десь у тих безнастанних війнах, на яких думали збагатитися, коли наймалися йти в похід. Усе добро лишилось в руках їхніх жінок і дітей. Немає її повороту. Сподіється, одначе, що старий Креч візьме її до себе, чи вже обіцяв татові, що буде нею опікуватись і забезпечить життя. Якраз надійшла прислужниця, принесла наручок одежі. «Добрий день вам, панночко, я тут принесла різну одіж. Щось для вас пригодиться? Візьміть капчики на ноги, підемо купатись». Взяла зніяковілу Софію за руку та завела до сусідньої кімнати, що була обладнана як римська лазня. «Ми тут таке маємо вже здавна, ще небіжчик тато нашого молодого панича таке казав збудувати. Вода сама точиться, тільки зігріти треба», – пояснювала зовсім остовпілій Софії. «Тут купатися треба», – показала на наповнену теплою пахучою водою велику кадь. Софія вступила у теплу воду, розпустивши своє волосся, милася і купалася. Здавалося їй, що так змиває із себе теж і свої жалі, і безнадію. Освіжена, якби наново народжена, повернулася Софія до спальні. Стали примірювати якісь то сукні, якесь білля, в кінці панчішки-черевики. Все те дещо старомодне походило від мами і тіток Михайла, але на господарстві Креча теж не дуже то модерне було вбрання. «Як бачу, ви вже готові, панночко. Волосся висохло, ладно складається. Ви вже голодні, певне, треба щось їсти. Пан просить до їдальні на обід». Поки вмилися і вдягнулися, настало полудне. «Тут всі у полудне разом їдять», – вияснювала дівчина, коли йшли кротерем до ясної просторої їдальні. За великими, в підкову складеними столами сиділи всі двораки. За коротким столом було два накриття. «Прошу йти туди», – шепнула дівчина. «Там для вас місце коло пана». Якраз у цю хвилину надійшов і Тустановський. «Добрий день вам, пані Софія. Прошу, не погордіть нашим столом і нашою стравою», – запросив старосвітським ладом, вклоняючись. «Отець Теофіль поблагословить нашу трапезу». Отець Теофіль був дуже досить старший монах, що тут у цьому дворі писав хроніку. Писав теж принагідні вірші чи листи, часом навіть лицедійства на Андрія, Різдво чи м'ясничні запусти. За вікном шаліла завірюха, а тут у цій затишній світлиці було тепло і привітно. Отець Теофіль
всі сказали разом «Амінь». Софія не переставала дивуватись. Все тут інше, як у Крече. А ще всі говорять нашою мовою, а не якимись перекрученими не то вірменськими, не то польськими словами. Тут справді гарно, але я мушу чайже повертатися до Креча. Та я мова про гру в карти, певна якась помилка, подумала. Тустановський припрошував їсти, наливав овочевого квасу у склянку, подавав хліб і дрібно накраєні пластинки печені. До печені подавав теж якісь дивні, подовгато круглі невеликі куски, начебто ріпи. Тільки що пахнула ця ріпа інакше. А це була новітня рослина з Нового світу. Смачна якась, справді, це незвичайно добре їство. «Що це таке?» – зважилась питати Софія. «Ця ріпа дуже смачна». «Це не ріпа, але, може, так і називатимуть цю рослину з Америки. Її назва – потато, хоча німці кажуть на неї картофіль. А тут мої огородники називають це диво бараболя чи бульба, як їм прийде на язик. Французи кажуть, що це pomme de terre, цебто земне яблуко. Всі інші кажуть потато». Софії засвітились очі до всіх тих назв, хотіла довідатись, як вирощують цю ріпу, бараболю, бульбу, коли її садити, як плекати. Любила рослини, вміла вирощувати гарну городину. Цікава навчитися чогось нового. Та проминув час обіду, кожний подякував, пішов до свого заняття. У цій хаті ніхто не дармував. Не хотіла дармувати й Софія. Просила, щоб дали їй якесь шиття чи вишивання, чи, може, щось іншого. Готова була зайнятися якоюсь роботою. Так і сталося. Дали їй вишивати великий обрус на святочний стіл, де взір біжив навкруги берегів, а теж прикрашує середину. Пташки клювали зерно, квітки цвіли різними барвами, зірки горіли поміж квітками. Це був великий обрус. Вишивала його не лише сама Софія, а ще й інші дві дівчини-підростки. Притому співали вони якихось стародавніх пісень про царівну і князенка на білому коні, про купців з Царгороду, про виноград. Софія вишивала і роздумувала, але що ж могла видумати? Так минав день за днем, тиждень за тижнем. Морози й сніговії не давали виїхати з подвір'я, а не то, щоб вибратись у дальшу дорогу. Софія все ще не хотіла ламати подружні присяги. Від Креча не було вістки, хто зрештою таку негоду буде їхати. А жити тут у Михайла було добре, ясно, привітно і вигідно. Господар він, що й казати, неабиякий. Усюди заглянув, до всього брався, всім усячину зробити. Вмів. Багато просиджував зі своїм хронікером. Щось радили, щось говорили, щось писали. Часами і Софія йшла поговорити з отцем Теофілем, який ніколи нічого не розпитував. Одного разу Софія сама розповіла про свій клопіт. Не знає вона, що їй робити. Програв її муж у карти до Михайла, та якби вона була якоюсь монетою, чи конем, чи хортом, чи якоюсь іншою річчю, що тої круті її правники називають рухоме майно, чи же вона законна жінка Арама Креча, яким чином таке можливе? При цій нагоді проговорилася, що вона арамова жінка тільки на документах, бо вони не жили ніколи як чоловік з жінкою. Старий отець Теофіль бачив і чув не одно на своєму віку і нічому не дивувався. Та тут бачив, що якщо справді і Михайло, і Софія захотіли б одружитися, легко можна уневажнити попередній шлюб. Тільки чи захочуть? Михайло нічого не говорив, а Софія, видимо, непевна, що їй діяти. Час покаже, але став отець Теофіль щиро молитись, щоб ця дивна справа розв'язалась якнайкраще для всіх. Коли трохи зм'якла зима, минулись морози, надійхав посланець.
Як не захоче, може йти в монастир або на княжий двір. Там потребують добрих і порядних пань до почоту. Закликали Софію, показали розлучного листа. Притому отець дав їй пораду щодо дальшого життя. Не мусить конечно одружуватися з Михайлом, може вибрати інше життя. Від неї залежить, що буде робити. Почувши те все, Софія схаменулася. Смішно стало їй самої себе. Паде їй до рук таке щастя і таке ясне життя. Вона крутить собі голову якимись давніми обіцянками, даними батькові, та присягою, якої ніхто не потребує. «Прошу дати мені 3 дні. Мені треба забрати від Креча деякі дрібниці від моїх родителів. Це моє родинне благословення. Потребую це мати». Поїхала Софія конем до Креча. Креча не було дома, а старий слуга подав їй клуночок, здавна приготований. «Пан казав вам це дати», – обернувся від неї. Софія зараз же завернула коня назад і ще того самого дня була у дворі Тустановського. У скорому часі повінчав їх отець Теофіль. Не хотіли відкладати, не було причини ні потреби. Жили собі дуже гармонійно, щасливо і весело. Мали вдалих дітей, що продовжували їхній рід. Провадили завжди поступове господарство. Вирощували бараболю, тютюн, так назвали люди табако, а теж і соняшники. І ще цю дивну рослину маїс, яку назвали з грецька кукурудзою. Як знаємо, кукурудза і бараболя стали підставовою відживою багатьох людей, а соняшник так присвоївся, що вся Україна вважала його своїм символом. З томатом не йшло так швидко, на те треба було довгого часу. «Що стало з Кречем?» – спитаєте. А сталося таке, що по якомусь часі він розгадався, хотів Софію назад перемовити до себе. Але вона ніколи не говорила більше з ним, ані не обзивалася на його обіцянки якихсь-то скарбів, що, мовляв, закопані у підземному ході від його посілості до Галича, до двору Кагана Караїмів. Пробував Креч перекупити Тустановського теж тими обіцянками. Не на такого натрапив. Так і залишилась Софія жінкою Тустановського, а Креч лишився самий своїми маєтками. Майно Креча одідичили його свояки, які вже вспіли спольщитися та вже називалися з Польська Кшечунович. Десь в половині минулого століття один із тих Кшечуновичів знайшов старі документи, де говорилось про закопані скарби Арама Креча і вхід до підземель. Нікому нічого не говорив цей Кшечунович, спровадив собі робітників із Алжиру чи Марокко, були вони чорної раси, ні з ким не вміли порозумітись, бо мало хто в тому часі вмів по-арабськи чи французьки. Ці робітники ночами розкопували підземні ходи, якими дійшли аж до Галича. Розуміється, Кшечунович поділився з тим караїмом Хазарином. Зрештою, того докладно ніхто не знав. Робітники одного дня від'їхали, ніхто не розпитував куди. З того часу рід Кшечуновичів розбагатів, як теж і той Хазарин. Рід Тустановських завжди придержувався свого народу, хоч прийняв польську віру. І це вже не вигадка, а чиста правда. Люстра пана Севастіяна. Ой, венгерко, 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 позич мені люстерко, люстерко. Народна пісня. Головні особи. Денис Стислич, управитель Гути. Теодорій Бійський, власник земель і всього, що в Теодорівці. Пан Севастіян, приїхав балагулою. Івас Іванко, хлопець у цирку, потім учень Севастіяна. Гринь Олексин, учень дзеркального ремесла. Отець Юліян, монах, помічник пароха в Теодорівці.
Містечко виростало біля Гути досить швидко, існувало заради неї. Багато людей стало приїздити до містечка, багато оселялось на постійно. Але найбільше було таки купців, що торгували скляними виробами. Люди приїздили чи то верхи, чи возами, чи повозкою, як кого було стати. Можна було теж їздити, як і до більших чи менших міст, великими повозами. Їх звуть із французька «діліжанс». У нас назвали такий повіз «балагулою». Від чого пішла ця назва, невідомо. У такий повіз запрягають принаймні четвірню, часом шестірню коней. Їх змінюють у кожному містечку, де зупиняється «діліжанс», чи пак «балагула». Одного дня приїхав тою балагулою якийсь дещо по-чудернацькому, як на наш смак, міщан, вдягнений панисько. Мав досить велику подорожню торбу, в руці держав парасолю, хоча не падав дощ і не пекло сонце. Зупинився цей дивак в гостиниці. Казав дати йому кімнату з великими вікнами і виходом у сад. Заплатив срібними талярами на місяць наперед. Замовив ще сніданки та вечері. Притому розпитував, чи є в містечку склярі-дзеркальники, бо йому такі потрібні. У містечку були всякі майстри. В Гуті виливали скло різного розміру і барви та виробляли всіляке скляне знадіб'я. Та, мабуть, ніхто дотепер не брався до дзеркал. Найкраще піти до управителя Гути Дениса Стислича або до власника Гути і більшої земельної посілости пана Теодора Бійського. Вони знають усіх своїх майстрів добре. В Гуті кілька челядників і учнів, певно, найдуться такі, які приїжджий пан питає. І справді, вже на другий день пішов він, цей дивний чолов'яга, до канцелярії Гути. Ніхто не чув, про що там була мова, але у досить скорому часі було обладнано окремі просторі кімнати в дотепер порожньому будинку. У цих робітнях розставлено широкі й довгі столи, великі стояки, лавки. На полицях розкладено різне знаряддя. Висіли мірила, пильники, пилочки. На столах стояли токарні, лежали ножики, щипці, клевчики, різаки. Управитель Стислич вибрав кількох метких молодих майстрів та челядників. Теж взяв одного з учнів та призначив до науки дзеркального ремесла. Мав учити тої штуки оцей дивний чоловік. Казав називати його паном Севастіяном. І так його й називали. Був він вимогливим учителем. Все мало йти усталеним ладом, бо, як знаєте, робити дзеркала – справа непроста. Передусім треба мати добре скло. Треба вміти зварити сріблисту масу, яку ще теплою накладається дуже уважно і рівненько на скло. Від того залежить дзеркальна відбитка. Потім те скло крається діамантовим різаком, спилюється з боків, обрамовується. Для виробу виємково добрих дзеркал уживається кришталь. Є різні способи таке скло виливати. Це знають тільки справжні майстри. А таким майстром виявився пан Себастіян. Ходив він, отже, до Гути, наглядав за виробом потрібного скла. Щось доливав із окремих пляшечок, казав більше чи менше підігрівати котли. Глядів за виливом, пильнував вирівнювання ще гарячого скляного плину. Не злюбив такого управитель Стислич. Дотепер ніхто не втручався до його розпорядків. Робітники робили так, як він казав. А тут якийсь зайда, примудрений, береться переучувати навіть майстрів. Але не міг противитися зарядженням власника усього того підприємства, пана Теодора Бійського. Пан Теодор вже дещо старший, хитрий та проворний землевласник, скоро прямо з місця оцінив пана Севастіяна як справжнього майстра свого діла. Такий майстер прибився. Земля на посілостях пана Бійського була піскова, не дуже врожайна, якраз добре використати на виріб скла. А тут, мов з неба,
казав управителеві платити так, як Севастіян собі бажає. Та Стислич надумав, що при кожній виплаті обірве для себе кілька шагів. То так і робив. На Севастіянові завваги відповідав, що пан Теодор так розпорядив. Севастіян махав рукою, ішов до своїх робітень, де вже варилася сріблиста маса у двох невеликих котлах. На столах лежали свіжозмащені плити, на інших вже готові більші чи менші дзеркала. Хрязкотіли пилочки, скрипіли пильники, гуділи токарні. У другій робітні обрамовували готові покраєння на різні величини дзеркала. Щоб дзеркало гарно виглядало, треба його гарно обрамувати, а це теж немала штука. Бувають рами металеві, мосяжні, посріблені, позолочені, часом дерев'яні. Часом зі справжнього срібла, може й золота. Нова робота – готувати рами для дзеркал. Треба нових учнів, нових майстрів, челядників. Праця кипіла. Пан Севастіян став, так би мовити, властивим володарем усього, що в містечку діялось. Навіть, як казав не дзеркало, а люстро, то вже в коротці так стали звати цей товар – люстра пана Севастіяна. А ще як над'їхали якісь то музиканти із Закарпаття та граючи співали «Ой, Венгерко, позич мені люстерко», то вже нікому й не була дивна така назва. За якийсь рік-два почали приїздити навіть здалеку купці та замовники. У містечку, як і в околиці, помітне встав добробут мешканців. Люстра пана Севастіяна збагатили Бійського, та і Стисличеві перепадало дещо. Пан Севастіян дальше проживав у гостиниці. Дбали про нього добре, все мав готове, чисте, варене, печене. Але він так і просиджував майже до півночі, а то й поза північ у своїй робітні. Зрештою, до тої робітні ніхто не мав вступу, навіть найліпші майстри чи челядники. Була ця кімната на поверсі, вікна виходили на город. Велика липа креслатилась під вікнами, зеленіли дві смереки. Так ніхто й не міг заглянути крізь вікна, що неприслонені світилися здалеку, наче б остерігали допитливих людей. Та в кінці яке діло було людям до того, що, власне, робив вечорами і ночами пан Севастіян? Справжній хлібодавець цілої околиці. Правда, платню одержували від управи гути, себто від власника Бійського, але й так кожний знав, що до доброї плати спричинилися Севастіянові люстра. Дивак той Севастіян, хай собі живе на свій лад, дай Боже йому здоров'я. Одного весняного дня приїхав до містечка мандрівний цирк. Як звичайно, були тут штукарі, весельчаки, скоморохи, крутилася каруселя, скакали крізь обручі витреновані собаки, бурчав, а часом танцював під сумовиті звуки скрипки у великій клітці ведмідь. Дві мавпочки плигали по дрючках, показували язики, зависали на хвостах понад гойданками. Баски коні тупцювали під музику, а крамарі продавали довгі цукерки, від яких червоніли язики й губи. Ворожка ворожила з карти з руки, якийсь чарівник читав майбутнє у скляній кулі. Веселий гамір наповнив ціле містечко, тільки було й мови, що про цирк, штукарів та ворожбу. Як не дивно, одного дня видно, скортіло й пана Севастіяна подивитися на тую кумедію. От і пішов він поміж шатра, усюди заглянув, придивлявся до штукарів, навіть сміявся з жартів весельчака. Тільки що не їхав на каруселі. Але як виглядало, розговорився з весельчаками, щось вияснював, щось випитував. В кінці вийняв із кишені калитку та поклав на долоні одного з весельчаків срібну монету. За коротку хвилину пішов додому. Коли по кількох днях збиралися церковці на свої великі вози, щоб їхати далі, знову з'явився пан Севастіян, знову поклав у руку весельчакові срібну монету. Покрутився цей весельчак поміж возами і за хвилину провадив із собою якогось підлітка.
Пан Севастіян хоче навчити тебе дзеркального ремесла. Ти вмієш читати і писати, а ще краще – рахувати, – хвалив хлопця. Івась мав, може, 12 років. Виріс досить високий та тонкий. Виглядав здорово. Пильно дивився розумними, дещо сторожкими очима на людей, що були майстрами не лише свого ремесла, а й майстрами його долі. За кілька років Івась вже звик до життя у мандрівному цирку. Не зле було, в кожному разі краще, ніж на господарці у скупого дядька, де мама і Івась прихистилися, коли тато загинув під зрубаним дубом. Може, справді навчиться якогось ремесла? Може, маму спровадить? Я тільки візьму свою гуньку і торбину. Дякую вам за все, вклонився Васильчакові. Весельчак втиснув Івасеві до кишені ті 2 срібні монети, що дістав від пана Севастіяна. «Це тобі на початок», – обійняв Івася за плече. Івась пішов услід за паном Севастіяном, махнув рукою на прощання. «Нема що». Коли дійшли до гостиниці, де проживав пан Севастіян, Івась зважився спитати. «А прошу пана, де мені призначаєте бути?» Пан Севастіян глянув на хлопця, похитав головою. «Я замовив тобі місце в господаря гостиниці. Зараз туди підемо». Та й попрямував до кухонного ганку. «Пане господарю, я вам казав про хлопця, що буде моїм помічником. Ось він. Зветься Івась. Дайте йому їсти, покажіть, де буде спати». Обернувся до Івася. «Завтра ранком будь тут, чекай на мене». І відійшов. Господар повів Івася до кухні, сказав сісти за стіл, сам сів поруч. Кухарка подала якусь юшку, поклала хліб. «Їж, небоже, напийся ще молока. Якийсь ти дуже худак», – приповідала. За хвилину з'явилася й господиня, теж засіла при столі. «А тепер скажи нам, як то ти наймився до пана Севастіяна?» Були обоє цікаві знати щось більше. «Та я помагав у цирку при конях. Той весельчак Пилип приобіцяв моїй мамі, що навчить мене циркового ремесла. Але мені не до сміху, і комедіантом не буду. Штук на линві чи гойданках також пробував, голова крутиться. То я робив усяку помічну роботу, здебільше рахунки для власника цирку. Мав що їсти, давали мені вбрання. Мав притчу до спання у великому возі. А тепер сказав мені Пилип іти до пана Севастіяна, аби чогось навчитися справжнього. То я й пішов», – розговорився хлопець, дивлячись пильно на привітні лиця господарів заїзду. «Ви, може, більше знаєте про пана Севастіяна?» – ніби питався. «Те знаємо, що він платить точно, пересиджує у своїй робітні. А так іде часом до управителя Гути чи до власника пана Бійського. Читає книжки, знає свою справу, дає людям працю та ще й учить всякого ремесла», – усміхалися до заклопотаного хлопця. «Будеш мати нагоду пізнати його ліпше, ніж хто-небудь. А тут у нас маєш місце з нашими кухарчуками за кухнею. Дістанеш сніданок і вечерю. У нас ніхто голоден не ходить». Запровадили хлопця до кімнати, де були лежанки, лавки, скриньки для кожного. «Василю, той хлопець буде помічником пана Севастіяна. Приготуй йому місце, де спати, та й поопікуйся ним», – звернувся господар до кухарчука, що, як виглядало, був тут якимсь старшим. Василь виявився веселим, погідним і добрим хлопцем, радо займився Івасем. «Не журися, буде тобі добре з нами», – запевнив ще раз Івася. Раненько зірвав Івась з лежанки, швиденько помився та чекав на пана Севастіяна коло ганку. Василь виніс йому пайду хліба з маслом і горня молока, та ще й вклав до кишені яблуко. «Будеш мати на потім», – усміхнувся до Івася і побіг до кухні, бо вже й пора видавати сніданок гостям. За якусь хвилину надійшов і пан Севастіян. Казав Івасеві йти за ним. От і дійшли вони до дзеркальні. Севастіян відкрив замкнені на 3 спусти двері до своєї робітні. У великих робітнях якраз розпочинали свою роботу дзеркальники. Головний челядник розкладав пильники, різаки і ножики. Здивовано дивився, що до кімнати Севастіяна прямував якийсь підліток. Попри
«Хіба не буде мені клопоту з ним?» – подумав у свою чергу Івась. «Але чому? Я ж нічого не знаю, нікого не знаю. Іду на роботу, як усі інші люди. Та ще й навчитися чогось путнього мушу». Глянув на свого нібито вже ворога. «Добрий день тобі», – привітався. Тому зробилось соромно за самого себе та за свої злі думки. «Певне, сирота, закупив його Севастіян на працю, як якого невільника, а я йому заздрю». І тут сміхнувся до збентеженого хлопця. «Якся маєш? Будеш тут вчитися?» – махнув привітно рукою. Якось розпливлася його зависть, коли глянув у сумно дорослі очі того трохи молодшого від себе підлітка. «Як тобі щось потрібно буде, скажи, я поможу. Як тебе кличуть?» «Та мене кличуть Івась, але я пишуся Іван Іванко. Я працював дотепер у цирку, а пан Севастіян перекупив мене від комедіанта Пилипа». Висипались жорствою і веселі слова. З ними вилилися жаль і непевність. «А я Гринь Олексин. Тут старший учень, скоро буду челядником», – усміхнувся до Івася. «Дай Боже тобі щастя в науці», – кликнув, бо Івась уже ступнув у двері Севастіановій робітні. Пан Севастіян довго дивився на Івася, а той стояв тихо, не ворухнувшись, навіть старався не кліпнути очима. «Як бачу, ти терпеливий і стійкий, а то добрі прикмети для хеміка. Я хочу навчити тебе хемії, навіть зробити тебе альхеміком. Казав мені Пилип, що ти добре знаєш письмо і рахунки. Берімось, отже, до роботи». Івась при столику примостився, і так почалась наука. Вчився, бо було чого. Читав, та все йшло гладко, швидко і легко, якби хтось відслонив Івасеві очі та відкрив голову. Добре виходили рахунки, що стали зватися вже математика, а далі ще фізика і хемія, що вже полонили Івася зовсім. Рівночасно з наукою фізики і хемії провадились усякі досліди, експерименти, так казав пан Севастіян, з усякими речовинами. Щось підігрівалося, щось скапувало, щось вимішувалось. Усе треба докладно міряти, важити на окремій маленькій важичці. Треба затямити всі назви, зазначувати пляшечки і рурки, накривати скляні посудини з якимись рідинами скляними покришками. Крутилися вітрячки, горіли свічечки, вживалися підойми, астролябії, угольниці, числила, мірила. У великих суліях мерехтіли всякими барвами розчини, субстанції, рідини та порошки. Охоче, з цікавістю і захопленням вчився Івась тих таємних наук. Розігрівав на жарівницях посудини з різнорідними мішанками, міряв, переливав, при тому витримував порядок у тій лабораторії. Відтепер же Івась став уживати тих високопарних назв. Навіть знав, що означають, бо почав навчатися латини й греки. Від ранку до пізнього вечора вчився та працював. Час минав так швидко, що не щувся, коли у великій робітні дзвонили на обід. Часто Гриняж у двері стукав та кликав на полуденок. Гриневі теж добре йшла робота при дзеркалах, хоч краще йому підходило працювати при виробі рамок. Якось склалися руки до металу. Хлопці побратались. Часом ішли до Гриневої хати, де він жив у свого дідуся, старого пасічника, бо тато й мама померли від холери. Полюбив Івась того дідуся, вважав його й своїм дідом. Оба хлопці ходили теж за всякими орудками для пана Севастіяна, полагоджували все, що той казав. Одного дня взяв пан Севастіян Івася й Гриня та пішов з ними до кравця. Сказав пошити обом новий одяг. Та ще замовив великі робочі хвартухи. «Гади, який нині добрий день настав», – підсміхався Гринь, – «певне дістав великі замовлення на люстра», – додав шепотом. «Дістав, як був у пана Бійського вчора. А ще, колись тут був у пана Севастіяна пізнім вечором якийсь чолов'яга», – проговорився Івась. «А ти звідки знаєш? Розповідав тобі пан Севастіян, чи що?» – не вірив Гринь. «Гриню, я тобі оповім, але нікому не повтори того», – просив Івась.